Добрый день ще раз. Это какой-то новый звук. Так, добрий день ще раз. У нас тут технічні перешкоди, завади, тому мошки літають. Ну, будемо сьогодні з вами спілкуватися з приводу практичного заняття номер 2, перший семестр. Так, і відкриваємо практичне заняття номер 2. Наше щось я відкриваю одразу на. Так, я виключаю відео, щоб не тягнуло трафік. Наше на змісті і метод Гаусса. Сьогодні у нас практичне заняття номер 2, метод Гаусса. Але перед методом Гаусса у нас сьогодні три номери, і перший номер він найскладніший, який сьогодні у нас буде для розуміння, тому що тут треба буде трошки напружитись і спробувати ухопити ту суть, яка є при розв'язанні цих прикладів. Наше це так само домашнє завдання, все, що не встигнемо зробити в аудиторії, і з літерою Д. І так, перше, не розкриваючи визначників, довести рівності двох визначників. Значить, ось дивимось, починаємо з прикладу А. Ну, насправді легко бачити, що це один сплошний приклад, і я розбив його на два лише для зручності, щоб було посилання на перше, на друге. Значить, ми спочатку доводимо, що перший визначник дорівнює другому, а другий визначник розкривається ось таким чином. І так, перший спосіб для прикладу А. Значить, знову ж таки, перш ніж щось говорити, давайте подивимося, що спільного і що різного в цих двох визначниках. Значить, у них, вочевидь, однакові перші два стовпчики, так? І вони відрізняються лише третім стовпчиком. Що вони відрізняються яким чином? От тут є B, C, тобто у нас в порядках A, B, C, A, B, C, A, B, C в різних порядках. Да? Тут у нас тільки A і A, B і B, C і C. Значить, B, C перетворюється на A квадрат, C перетворюється на B квадрат, а B перетворюється на C квадрат. Значить, і от міркування, з яких випливає розв'язок задачі, перше міркування – ми вже про нього сказали, що між ними стоять знак рівності, і вони відрізняються лише третім стовпчиком. Да? Значить, це означає, що, мабуть, тут треба виконувати третє елементарне перетворення. Значить, серед трьох елементарних перетворень лише третє не змінює коефіцієнт перед визначником. Да? І в третьому стовпчику другого визначника маємо отримати квадрати змінних А, Б, С. Ну, там в домашній роботі я відкрию вам, все ж таки покажу домашню роботу. От у вас є ще приклади А і Б, над якими треба буде подумати, використовуючи ці відомості, що зараз я вам сказав, да, і оцей метод розв'язання. І можна буде спробувати його розв'язати. Ну, зараз в мене, скажімо так, дистанційно немає певним чином часу дати вам подумати, тому насправді одразу розв'язок. Значить, ми можемо що зробити? Нам треба отримати А квадрат, Б квадрат, С квадрат якимось чином у третьому стовпчику. Це можна зробити або ми множимо другий стовпчик на А, Б, С і додаємо до третього, або ми множимо на суму А плюс Б плюс С. І оця сума А плюс Б плюс С нам дає, що ми бачимо, ось з'являється А квадрат, Б квадрат, С квадрат. І знову ж таки, легко бачити, що решта три доданки, вони стають однаковими. А, Б, А, С, Б, С. От наше А, Б, А, С, Б, С. І ось знову ж таки наше А, Б, А, С, Б, С. Наші ці три доданки однакові, тому ми можемо перший стовпчик помножити на протилежне до
суми цих трьох доданків додати до третього стовпчика і отримали рівність. Ну, знову ж таки, я ж кажу, що коли будете робити самостійно домашнє, то цей перехід вам в тих прикладах доведеться знайти самостійно, пошукати, подивитися, що, як там буде робитися. Так, є питання з цього? Ні. І другий спосіб, значить, це не мій, це запропонував студент. В принципі, він має право на життя, я його тут розмістив саме як другий спосіб, але з однією обмовкою. Значить, він виконується лише, якщо А, Б, С добуток не дорівнює нулю. Тобто, жодне з чисел А, Б, С не дорівнює нулю. Отой перший спосіб, який я запропонував, тут немає ніяких обмежень на параметри, а тут є. Значить, якщо А, Б, С не дорівнює нулю, то тоді ми можемо винести добуток А, Б, С за дужки, і у нас третій стовпчик перетвориться на одиниці на А, одиниці на Б, одиниці на С. Тобто, чому усі три мають бути відмінні від нуля? Для того, що ми не можемо ділити на нуль. Угу. А тепер ми оцей перший А заганяємо в перший рядок, ось множимо на А перший рядок, да? Б заганяємо в другий рядок, і С заганяємо в третій рядок. Значить, отримали ось таким чином, і тепер два перших елементарних перетворення, вони двічі змінюють знак, розставляє визначник на свої місця. Угу. Якщо, наприклад, ви писали би мені і на цьому б завершили, то я б оцінку знизив би за те, що треба ще розглядати випадки, коли добуток А, Б, С дорівнює нулю. Тобто, коли один із цих параметрів рівний нулю. Якщо ви ці параметри дорозглядаєте, що на рівні нулю, тоді ніяких проблем нема. Угу. Тобто він цілком... То можна тоді використовувати цей спосіб? Так, можна використовувати цей спосіб. Ну, правда, от знову ж таки, спробуйте його застосувати до домашнього завдання, яке там вище. Мені здається, що цей перший спосіб, він більш індустріальний. Тобто за ним ви більше, швидше знайдете якийсь розв'язок. Ну, насправді, не виключаю, тому що моє бачення – це моє бачення. Ваше бачення цього прикладу – це ваше бачення. Тому, я ж кажу, тут, можливо, ніяких таких рецептів немає. Ну, от... Так, з цього приводу є питання? Ні, нема. Немає. Так, і приклад Б. Значить, ми маємо довести, що другий визначник дорівнює саме ось такому добутку чисел. Значить, от тут знову ж таки треба трошки напружитись і зрозуміти деякі речі. Можливо, деякі з них ми будемо проговорювати трошки пізніше, але все одно вони мають бути вам зрозумілі за, ну, за шкільним матеріалом. Тобто тут насправді, ну, шкільний матеріал, можливо, трошки поглиблений, але все одно це шкільний матеріал. Так, значить, ми доведемо рівність методом виділення лінійних множників. От є такий метод виділення лінійних множників. Значить, при цьому ми многочлен, при цьому значник ми будемо розглядати як многочлен від однієї або декількох змінних, які входять до нього. Тобто ми можемо на дельта дивитися як на многочлен від змінної а можемо дивитися як на многочлен від змінної Б, або як на многочлен від змінної С, або як многочлен від змінних А, Б і С. Перетворюючи визначник, доводять, що він ділиться на декілька лінійних множників. А отже, якщо ці множники попарно взаємно прості, то і на їхній добуток. Значить, тут є зноска на те, щоб ми зрозуміли, що мається на увазі. Значить, дивіться, числа 12, число 12 ділиться на число 2 і на число 3. Числа 2 і 3, вони взаємно прості. Тобто вони не мають іншого спільного дільника, крім одиниці. Тоді зі шкільного матеріалу відомо, що 12 тоді буде ділитися і на їхній добуток.
на 2 і на 3. Якщо ж, наприклад, число 12 ділиться на 2 і на 4, а числа 12 і 4 не взаємно прості, то це зовсім не означає, що 12 має ділитися на їхній думку. Тобто необхідною умовою для того, щоб якщо якесь число ділиться на одне число і на інше, то і ділиться на їхній добуток, необхідно обов'язково, щоб ці числа були взаємно простими. Так само спрацьовує і ось тут. Так само спрацьовує ось тут. Значить, ми покажемо, що воно ділиться на три різних множники. Ці три різних множники будуть взаємно прості, а отже, визначник буде ділитися і на їхній добуток. Значить, порівнюючи окремі члени визначника з членами добутку лінійних множників, знаходять частку відділення визначника на цей добуток і тим самим знаходять розклад визначника. Отже, дивимося. Значить, визначник дельта. Перший раз ми можемо взяти перший рядок, помножити на мінус 1, додати до другого рядка, і визначник при цьому не зміниться, але ми отримаємо ось такий вираз. При цьому очевидно, що усі елементи другого рядка діляться на множник b мінус a. Це перший множник, який у нас ось тут зустрічається в розкладі. Ось. b мінус a. Ось. Yeah. Значить, визначник дельта ділиться на множник b мінус a. Все зрозуміло, так? Значить, наступне, який у нас там є, це c мінус a. Таким же самим чином перший рядок множимо на мінус 1, додаємо до третього рядка. І бачимо, що третій рядок, з нього можна виділити множник c мінус a. Нема питань, так? Ну, ні, питань нема, зрозуміло. Це те ж саме. І так само для третього... Одразу, важко. Тобто, дивіться, що це означає? Ми просто довели, що визначник дельта ділиться на ці три множники. Ми нічого не розкривали визначник, нічого з ним не робили. Тепер далі. Ці три множники, вони є попарно взаємно простими. Чому? Тому що вони від різних літер. І у них... Вони многочлени степені 1. Ну, ідея полягає в чому? Що якщо припустити, що вони мають спільний дільник, дивіться, ми можемо як вважати? Давайте я включу коментар і зараз розпочну. Да? Значить, ми можемо вважати, що дельта – це многочлен від трьох змінних, від А, Б і С. Так? Б. У нас є... Перший множник, ну давайте його, наприклад, давайте я його позначу дельта 1 вже, да? Значить, це дельта 1, це він від чого буде многочлен? Він БА. Він від БА, його можна розглядати також від АБС, який дорівнює Б мінус А, правильно? Наприклад, дельта 2, який також його можна розглядати як від трьох змінних А, Б, С, він дорівнює С мінус А. Так? Якщо припустити, що існує спільний дільник, тобто якийсь, там, наприклад, Д від цих А, Б і С, то дивіться, оце многочлен якого степеня? Першого. Тому що тут все входить в першому степені. І це многочлен першого степеня. Значить, якщо існує спільний дільник, то він може бути многочленом не більше, ніж першого степені. Тобто це може бути, наприклад, альфа А плюс бета Б плюс гамма С і плюс ще якесь дельта. Правильно? Так. Да. А тепер дивіться, якщо ми маємо спільний дільник, якщо це спільний дільник, то він виглядає яким чином? З одного боку, b мінус a дорівнює якийсь x помножити на альфа а плюс бета b плюс гамма c плюс дельта. З іншого боку, c мінус a дорівнює y помножити на
альфа А плюс бета Б плюс гамма С плюс дельта. Правильно? І що у нас виходить? Методом невизначених коефіцієнтів. Який коефіцієнт стоїть біля А? Зліва у вас стоїть мінус одиниця в першому, а справа у вас стоїть альфа Х. Тепер який коефіцієнт у вас стоїть в другому, біля А стоїть мінус одиниця, а справа стоїть альфа Y. Правильно? Альфа Y, да? Так. Да. Тепер, так. Може бути альфа рівне нулю? Може. Не може. Не може. Ну, може, але не може, тому що у нас, якщо альфа дорівнює нулю, то справа стоїть 0, а зліва мінус одиниця. Угу. Правильно? Значить, 0 мінус одиниці не дорівнює. Значить, альфа нулю не дорівнює. Правильно? Так. Якщо альфа не дорівнює нулю, то звідси, вочевидь, випливає що? Що х буде дорівнювати ігреку. Так. Правильно? Однакові вирази. А якщо їх дорівнює y, то це у вас означає, що b мінус a дорівнює c мінус a, а це не так. А це не так. Тому що b і c – це різні лікарні. Значить, наше припущення про те, що існує спільний дільник степені 1, воно є хибним. Невірне. А вірне протилежне до нього. Тобто це означає, що ці множини b мінус a і c мінус a, вони взаємно прості. Угу. Таким же самим чином доводиться взаємна простота усіх інших можливих випадків. Угу. Це стоїться, так. Це я можу очищувати, так? Да. Да, да. Це значить, отже, ми довели, що вони взаємно прості. Якщо вони взаємно прості, то дельта ділиться на їхній добуток. Угу. І ще залишається якийсь вираз від А, Б і С. Правильно? Угу. Тепер дивимося, що це буде за вираз від А, Б і С. Якби ми розкрили цей визначник, як ми носимо дельта наш ось, той, який від початку, то який він має вигляд? Це буде многочленом від трьох змінних А, Б і С. Але сумарна зведена степінь многочленів буде дорівнювати чому? Трьом. Тому що ми беремо по одному елементу з кожного рядка і з кожного стовпчика. Да? Ось один доданок b c квадрат, правильно? Так. В сумі степінь 3. Ось інший доданок a b квадрат 1. Ще один доданок, який c 1 a квадрат. Тобто у вас многочлен третього степеня. Як би ми не крутили. Угу. Правильно? Да. Тепер, якщо ми розкриємо оці дужки, оцей добуток, то це також буде многочленом третього степеня, тому що перша дужка – це перша степень, друга дужка – перша степень, третя дужка – перша степень. Угу. Значить, тут у нас виходить, отут у нас виходить степінь 3, отут у нас виходить оцей добуток степінь 3, значить, на долю оцього дельта який степінь виходить? Якщо при добутку степені що роблять? Додаються. Додаються. Значить, тут скільки залишається? Тут залишається 0. Правильно? Так. Да. А це означає, що визначник дельта від літер А, Б і С не залежить. Тобто це буде просто якесь число. Правильно? Так. Якщо 0, то так. От, це якесь число. А тепер давайте дивитися, значить, отже, ми його записали, що це буде якесь число А, помножити, ну, замість того дельта, просто якесь число А. Угу. А тепер дивіться, якщо б ми розкривали визначник дельта, то коефіцієнт біля bc квадрат дорівнює одиниці. Що це за bc квадрат? Це ось по головній діагоналі одиниця, b квадрат, c квадрат.
І ніяк іншим чином, розкриваючи визначник дельта, без це квадрат ми отримати не можемо. Правильно? Так. От. А тепер, якщо ми будемо розкривати тут b c квадрат, то у нас коефіцієнт вийде одиниця помножена на а. Значить, звідси робимо висновок, що а дорівнює одиниці. Угу. Що і треба було довести. Так. Все, оце перший приклад. Він саме такий інтелектуальний тут, який потребує, ну, певних зусиль. Так, можна рухатись далі? Так. Поїхали. Значить, 2.2. Дослідити на сумісність та визначеність та розв'язати методом Гаусса системи лінійних рівнянь. Значить, ми маємо розуміти, що таке, яка система сумісна, яка визначена. Система сумісна, якщо вона має хоча б один розв'язок, і сумісна система, і в інакшому випадку вона називається несумісною. Да? Так. Якщо вона не має розв'язків, то вона не сумісна. Якщо має хоча б один розв'язок, вона сумісна. Якщо вона має рівно один розв'язок, то вона визначена. Якщо вона має більше одного розв'язку, то вона не визначена. Це. І ми це робимо методом Гаусса, тобто шляхом елементарних перетворень над рядками розширеної матриці. Метод послідовного виключення невідомих. Наша, ті, наша мета – звести матрицю до ступінчастого вигляду. Значить, ось записуємо систему А у вигляді розширеної матриці. Значить, знову ж таки, нам щастить, тут стоїть одиниця. Робимо нулі під цією одиницею шляхом елементарних перетворень. Я вже думаю, тут нема чого пояснювати, тому що з елементарними перетвореннями ми вже багато напрацювали. І тому тут все стає зрозуміло. Аж зробили нуль. Тобто ось у нас, я би сказав так, ось перша сходинка з'явилася. Ось вона, перша сходинка. Потім робимо нулі під оцією одиницею. От під цією одиницею робимо нулі. Да? І ось ми отримали нашу ступінчасту матрицю. Ось вона. Так, матрицю до ступінчастого вигляду. І так. R маленьке – це кількість сходинок в матриці коефіцієнтів, тобто без цієї матриці, оце R маленьке. Наше воно дорівнює 3. R велике – це кількість сходинок в розширеній матриці, їх також 3. Угу. І N – це кількість невідомих, тобто це кількість стовпчиків до риски, їх також 3. Значить, за теорією, яка у нас розглядалась на лекціях, ми робимо висновок, що система лінійних рівнянь є сумісною і визначеною. Так. Тому що всі параметри дорівнюють. Да. І зворотнім ходом методу Гаусса, значить, теорії, як сказано, що ми маємо виразити останню зміну з останнього рівняння, потім підставити в передостанні і так далі. Але так можна робити довго і нецікаво, а ми хочемо робити швидко і гарно. Значить, ми робимо так званий зворотній хід методу Гаусса. Тобто ми тепер робимо нулі не під головною діагоналлю, а над головною діагоналлю. Тобто спочатку зробили нулі ось над цією, ось замість цієї двійки над одиницею, да? Ось. Да. І потім зробили нулі над цією одиницею замість цих двох одиниць. Ось. І тепер пригадуємо в минулому практичному, ми казали, що за розширеною матрицею ми завжди можемо відтворити саму систему лінійних рівнянь. Да, ось вона і відтворюється. Це виходить 1 на х, да? Плюс 0 на y, плюс 0 на z дорівнює 1. Правильно? Так. І після того, як ми оці нулі прибираємо, 0 на y можна нічого не писати, 0 на z можна нічого не писати, ми отримуємо перше ось x дорівнює одиниці. Угу. Так само для другого, так само і для третього. Тобто ми отримали розв'язок. Оця матриця, квадратна матриця, яка є діагональною, по головній діагоналі стоять одиниці, називається одинична.
Тобто це а стовпчик вільних членів в даному випадку це буде нашим розв'язком. 1 мінус 1, 2. Угу. Зрозуміло. Питань немає. Так можна рухатись. Ну, да, зводимо до одиничної матриці і все, у нас все розв'язано. Тепер приклад Б. Знову ж таки, от у нас, так як було в минулий раз, от тут на місці 1-1 стояла одиниця. І нам пощастило. От я усім кажу, що я людина лінива. Я не люблю працювати з дробами. І от зараз я десь змушений якось, скажімо так, вивернутися. У мене одиниця, тут стоїть четвірка, тут не одиниця. Як я можу отримати одиницю на тому місці? Ну, першим елементарним перетворенням. Але якщо тут стоїть одиниця, але тут жодної одиниці немає, то 2, 4, 9. Угу. Правильно? Да, я можу отримати другим елементарним перетворенням, просто перший рядок помножити на скільки? На 1 четверту, я тут отримую одиницю. От на цьому місці. Але у мене з'являться дроби. 2 четвертих, 3 четвертих, да? Ну, і з дробами працювати я не люблю. Але я можу отримати одиницю, використовуючи третє елементарне перетворення. Я от беру перший рядок, множу на мінус 2, додаю до третього рядка, да? Отут отримую одиницю. Угу. І потім міняю місцями перший і третій рядок. Отже, таким чином я добиваюсь того, щоб на місці 1-1 стояла одиниця. І без дробів. Угу. Тепер так само робимо нулі під головною діагоналлю і зводимо матрицю до ступінчастого вигляду. Ось елементарні перетворення. І тепер малюємо, де ці сходинки. І ось сходинки у нас виходять. Ось вони йдуть, йдуть, йдуть. І ось вони йдуть сюди. Ось сходинки. Аж якщо ми закреслимо стовпчик вільних членів, то у нас вийде, що це R маленьке, це кількість сходинок в матриці системи. Їх скільки? Дві. Ось вони дві. Угу. Правильно? Якщо да. ми не якщо ми розглядаємо цю матрицю, то R велике дорівнює 3. 3 сходинки в розширенні матриці. Угу. Значить, вони R маленьке менше за R велике. Тобто вони не дорівнюють, а це означає, що система є несумісною. Ну, фізика процесу полягає в чому? Ми вже, знову ж таки, на минулому практичному це розглядали. Фізика процесу полягає в тому, що це останнє рівняння, воно, якщо його розписати, воно буде як виглядати? 0 на х плюс 0 на y плюс 0 на z дорівнює мінус 18. Які б числа x, y, z дійсні ми не брали би, ми отримаємо зліва завжди 0, а справа мінус 18. І очевидно, що 0 не дорівнює мінус 18. Ну, тобто, це означає, що жодна трійка чисел не підходить. Отже, система не має розв'язку. Угу. А ще про що, скажімо так, слід пам'ятати, що елементарні перетворення переводять кожну систему лінійних рівнянь в еквівалентну. А еквівалентні системи – це такі системи, в яких множини розв'язків збігаються. Угу. Тобто перевели ми все правильно, значить… Так. Угу. Так. Все, можу очищувати тут. Так, да, далі. Угу. Приклад це. Значить, от перші три приклади, тобто вони показують усі можливі випадки. Перше – це сумісна і визначена, другий – несумісна, і третій у нас буде сумісна, але не визначена. Значить, знову ж таки, робимо нулі. От у нас є одиниця, так? Нам пощастило. Робимо нулі поза нею, от замість двійки і замість трійки робимо нулі, і міняємо місцями. Тобто, ще такий момент. Я пишу елементарні перетворення за підряд, але насправді я це роблю лише для економії місця. Тобто, якщо строго формально, то
я можу розписати це все, тобто тут немає циклу. Тобто кожне елементарне перетворення виконується по черзі без використання зацикленості. Тому тут все коректно. Так, значить, щось отримало одиницю тут і під нею нулі. Тепер далі бачимо п'ятірку, тут десятка, робимо на місці десятки нуль, і ось ми отримали. Да? І ось тут у нас сходинки, дивимось, де сходинки. Ось у нас сходинки, правильно? Ось вона. Значить, чи ми закриваємо стовпчик вільних членів, чи ми не закриваємо, ми отримаємо, що R маленьке дорівнює R велике. Да? Так, да. Дві, що в розширеній матриці, що в такій. Але це менше, ніж кількість невідомих. Тому що невідомих три. Отже, система є сумісною, але не визначена. Тому що цю третю, так як ми робили знову ж таки на минулому практичному занятті, ось тут у нас стоїть Z і Z. Да? Ми можемо оцей третій стовпчик перенести в праву частину і розглядати його як параметр. І для кожного Z у вас буде відповідно свій розв'язок. Угу. Система стає сумісною і визначеною, але для кожного Z. Угу. От. І, значить, що тоді ми маємо? Ми маємо ось це, да, значить, останній рядок ми можемо виключити як такий, що не інформативний. Тобто він не накладає ніяких обмежень на зміні X, Y, Z, так? Тобто система звелась до системи 2 на 3. Тепер робимо 0, от у нас головна діагональ, ось ці сходинки 1 і 5. Робимо 0 над, на місці мінус 1, і, на, і замість п'ятірки ми робимо одиницю. Так. Тоді система переписана в такому вигляді, вона стає якою? Вона, тобто от перехід від розширеної матриці до системи, він виглядає ось так, да? Тобто 1 на х плюс 0 на y, ось це 0 на y ми напишемо ось тут, плюс 8 п'ятих z, рівня 11 п'ятих. Да, і так само з друге рівняння. І тепер, так як ми казали, z це вільна невідома, ми її перекидаємо вправо, і ось отримаємо розв'язок. І z належить до r, тобто z вільна невідома. Да. Є питання з цього приводу? Ні, нема. Немає. І, значить, приклад D. Так, переходимо до прикладу D. Правильно? Так. Да. Значить, тепер ж ми тут на цих прикладах трошки потренуємось, коли система має, коли вона сумісна і не визначена. Да? Значить, що то у нас система 3 на 4, значить, якщо вона сумісна, то вона точно буде невизначеною. Чому? Тому що одна змінна буде точно зайвою. І вона буде вільною. Тобто, якщо ця система буде сумісна, то ми 100% можемо сказати, що вона буде невизначена. Зрозуміло, да? Тому що якщо ми будемо зводити до ступінчастого вигляду, то одна зміна буде зайва, і все одно доведеться надавати довільного значення. Значить, тут у нас одиниця, робимо під нею нулі, отримали. Да? Тепер бачимо, можна знову ж таки робити по-різному. Значить, можна що зробити? Другий рядок помножити на 1, додати до третього рядка, позбулися третього. О, ось таким чином, да? Значить, ось ми звели до ступінчастого вигляду. Треба сходинки показувати? А як же? Ось сходинки. Да? Значить, їх дві буде, що в розширеній матриці, що в нерозширеній. І це менше, ніж 4 кількість змінних. Значить, система сумісна і невизначена. Значить,
В якості першої базисної змінної ми беремо зміну x1, а в якості другої базисної змінної ми можемо взяти будь-яку або x2, або x3, або x4. Але ми візьмемо x3, оскільки тут вже стоїть одиниця, тобто нам не треба робити зайву одиницю. І це буде без дробів. Да? От якби, наприклад, ми взяли за другу базисну змінну x2, так, да, і ще, я, мабуть, десь забувся сказати, от Z – це вільна змінна, а от X і Y, вони називаються базисними, ті, які дорівнюють, які виражаються через вільні змінні. Да. От, значить, яку брати за другу базисну змінну – байдуже, але оскільки я не люблю працювати з дробами, то я беру саме третю зміну для того, щоб у мене не було дробів. І роблю 0 над цією одиницею. І тоді у мене базисні змінні перша і третя. Ось я записую. Аж дивіться, якщо ми зробимо ось таким чином, замалюємо ось ту, замалюємо ось це, ось ту, то ми отримали одиничну матрицю. Оце відповідає зміні x1, оце зміна x2, оце зміна x3, оце зміна x4. Да? Це вільний член. Угу. Так от, у нас одинична матриця для змінних x1, x3. Значить, вони базисні, а решта змінних x2, x4, вони будуть вільними. Угу. Значить, ми записали, тепер базисні зміни залишаємо зліва, вільні зміни переносимо вправо і маємо відповідь. Причому обов'язково вказуємо, що x2, x4 належать до R. Тому що вони вільні. Угу. Так, можна рухатись далі? Да, да. Так, і приклад є. Значить, тут, ну, по факту все те ж саме. Угу. Значить, ми єдине, що тут знову ж таки треба взяти, тут без дробів ніяк не обійтись, але серед дробів треба обирати знову ж таки ті дроби, які будуть найпростіше. Найпростіше це із знаменником 5, не знаменником 4 або із знаменником 8. Тому що і 4, і 8 вам дадуть 0,25. Одна четверта, да? А 1/8 ще 0,125. А от 1/5 вам дає усього-навсього 0,2. Так от ми беремо саме оці мінус 5 і мінус 5, робимо на їх місці одиницю. І знову ж таки, тут байдуже, які ми візьмемо за базисні, або першу і третю, або першу і п'яту. Угу. Ну я от тут вибрав з першу і третю. І ось така відповідь. Так. І обов'язково пишемо друга, четверта і п'ята, вони будуть вільними. Ну, непогано було б це розписати кожному, звісно, для себе. Так, да, ну кожен сяде, розпише. Ми ж... Наші відеозаписи – це не панацея для... Ну, не знаю, це не гарантія того, що воно пригне в голову без жодного зусилля з боку студентів. Треба самостійно розписувати. Ви ж написали тільки... Якщо б у дошки стояв би, то розписала би все, як положено. Так, так, так. Я пояснюю лише на рівні ідей, методів і інколи деталей. Я буду вимагати, щоб мені надсилали розписане все. Ну, так, да, то ваше право. Вимагали, так. Да. Так, і поїхали останній приклад. Можу переходити, так? Да? Так, да, так. Да, да. Наш знайти многочлен f від x другого степеня з дійсними коефіцієнтами, для якого f від 1 дорівнює 8, f від мінус 1 дорівнює 2 і f від 2 дорівнює 14. Значить, якщо многочлен другого степеня, то він тоді має вигляд ax квадрат плюс bx плюс c. Те, що f від 1 дорівнює 8, значить, підставляємо замість x 1, маємо a плюс b плюс c дорівнює 8. Те, що f від мінус 1 дорівнює 2, значить, підставляємо замість х мінус 1, тут буде а мінус b плюс c дорівнює 2. Тобто, по факту, ну і так само f2, по факту у нас три змінних: а,
b і c, оці коефіцієнти, які стоять у многочлена. Значить, отримали систему трьох лінійних рівнянь з трьома невідомими. Угу. І її розв'язуємо. Значить, звели ось до ступінчастого вигляду. Де він там у нас? Ось ступінчастий вигляд тут, зворотній крок методу Гаусса, і отримали відповідь. Ну, по суті, на цьому все. Ага. Ну, добре. Якщо є питання, задавайте. Ні, у мене все. Там нічого нема, там вже пішло третє практично. Метод Гаусса мій найулюбленіший. Да. Я ж кажу, його треба кожному пропрацювати, щоб самостійно да. Обов'язково, продивитися. Обов'язково треба да, розписати, а воно потім буде автоматично все. Да. Тобто, коли конспект будете робити, треба все розписати. Так, ну це що, тоді, на да? Цьому ми можемо... Да. Да, виключайте. Я можу ще раз з'явитися на екрані, посміхатися радісно, з надією на те, що у вас все добре. Так, все тоді, до побачення, так. Да. Так, все тоді, до побачення, я виключаю зараз.